Як часто українці шкодують, що відмовилися від свого арсеналу ядерної зброї? В українських медіа та соцмережах щокілька тижнів зринає тема ядерного озброєння. Як правило, українці обурюються, що відмовились від ядерної зброї в обмін на дуже слабкі міжнародні запевнення, або переживають, що Росія може застосувати ядерну зброю проти них, або і те, і друге водночас. На противагу тим, хто бідкається про минуле, виникають питання про майбутнє. А якщо Україна розробила би ядерну зброю наново? Чи це взагалі можливо? І чи ризикнула би майбутня Росія напасти на ядерну державу Україну? Відповіді не обмежуються простими так чи ні. Тому і в цьому відео розбираємо основні питання, пов'язані з темою ядерного потенціалу в Україні та у світі загалом. Отже, пояснюємо, які країни мають ядерну зброю. Ядерна зброя для країни – це водночас щит і меч. І ніде правди діти, хто нею володіє, на того й зважають. Ми бачимо, як у будь-якій незрозумілій ситуації Росія витягає з рукава ядерний козир і тішиться, яке враження він справляє. Але це не образ потужного світового лідера, як думає російське керівництво, а скоріше подоба божевільного маньяка з ножем. І незрозуміло, чого від нього чекати. На сьогодні володіння ядерним арсеналом підтверджують 8 країн. Найбільшими можуть похвалитися США та Росія. Кожна держава має понад 5 тисяч боєголовок загалом і понад 1700 готових для застосування. США володіють ядерною зброєю від 1945-го. Саме Штати вперше застосували її проти іншої країни – Японії. Американська ядерна зброя зараз, крім самих Штатів, у Європі є в таких країнах НАТО – Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. Усі ці країни беруть участь у системі стримування НАТО для балансу сил і запобігання війни в Європі. Раніше вона також була в Японії, Південній Кореї, Греції, Канаді, на Тайвані та Філіппінах. Із більшості цих країн американці, коли добігла кінця холодна війна, ядерне озброєння забрали заради покращення стосунків із тодішнім СРСР. За схожим принципом у 1970-х під час нормалізації стосунків із Китаєм американці прибрали ядерну зброю з Тайваня та Японії. Російська Федерація отримала свій найбільший у світі ядерний потенціал у спадок від СРСР, що володів ним від 1949-го. Це стало можливим унаслідок ядерного роззброєння України, Білорусі та Казахстану на початку 1990-х. 2024 року Росія, щоб тиснути на Захід через допомогу Україні, розмістила в Білорусі ядерну зброю. Ймовірно, йдеться лише про тактичну. Ядерні арсенали інших країн складають сотні боєголовок. Точної інформації про кількість неможливо знайти у відкритому доступі. До того ж, цифри можуть змінюватись. Але на основі відкритих джерел можна відтворити приблизно таку ситуацію. Велика Британія – понад 200 боєголовок, Франція – близько 300 боєголовок, Китай – близько 400 боєголовок, Індія – близько 160 боєголовок, Пакистан – понад 160 боєголовок, Північна Корея – близько 50 боєголовок. Що таке ядерна тріада? Варто уточнити, що коли ми порівнюємо ядерні арсенали різних країн, враховуємо не тільки кількість боєголовок та їхню потужність. Важлива також наявність засобів їхньої доставки. У цьому контексті згадується вираз «ядерна тріада». Це така собі ядерна суперсила, якою володіє країна, якщо має можливості завдати удари з землі, для цього потрібні шахти з пусковими установками, з неба за допомогою стратегічної авіації, з моря, з атомних субмарин. Наразі ядерну тріаду мають США, Росія, Китай, Індія та Пакистан. 40 років минуло між першим випробуванням ядерної зброї та моментом, коли Індія в 2016-му сформувала свою ядерну тріаду. На воду спустили атомну субмарину. І зараз Індія активно працює над створенням атомного підводного флоту. Пакистан працює над створенням ядерної субмарини. Але на початку 2000-х він заявив, що дизельні субмарини також можуть нести ядерні ракети. Тобто, умовно, Пакистан також володіє ядерною тріадою. Велика Британія має атомні субмарини «Трайдент». Франція володіє стратегічною авіацією та субмаринами «Тріумфант». Тож можна сказати, що ці країни дуже близькі до ядерної тріади. Чи працює договір про нерозповсюдження ядерної зброї?
У 1968-му Генеральна асамблея ООН проголосувала за міжнародний договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Ідея цього договору виникла через тривогу щодо наслідків ядерної гонки озброєнь під час Холодної війни. Цей важливий документ мав би зробити світ безпечнішим, знизити ризик розгортання ядерних воєн та допомогти країнам разом працювати над мирним використанням ядерної енергії. Країни, які мають ядерну зброю, зобов'язалися не передавати її іншим державам, а ті, хто не мають, не розробляти і не отримувати від ядерних держав. У 1969-му договір ратифікували США, СРСР і Велика Британія. Індія, Пакистан, Ізраїль не захотіли відмовлятися від створення ядерної зброї в майбутньому, тому договір не підписали. Україна підписала його вже незалежною в 1994-му. Північна Корея у 2003-му в односторонньому порядку відмовилася від виконання умов договору. Цікаво, що учасники договору отримують доступ до технологій для розвитку атомної енергетики за умови невикористання їх для розробки зброї. Але Північна Корея отримала цей доступ і таки використала його для створення зброї, тобто грубо кинула всіх інших учасників договору. За це вона отримала санкції, але тримається завдяки підтримці Китаю і Росії. У договорі є 3 пункти про нерозповсюдження ядерної зброї. По-перше, держави, що не володіють, зобов'язуються не передавати ядерної зброї третім країнам і нікому не допомагати її створювати. По-друге, ядерні країни мають прагнути до відмови від ядерної зброї в майбутньому. І по-третє, застосовувати ядерну енергію країни мають лише в мирних цілях. Але мало підписувати такі договори, варто ще їх дотримуватись. І, на жаль, не всі на це здатні. Як завжди, коли йдеться про недотримання домовленостей, на сцену виходить Росія. Але все почалося ще за часів СРСР, коли Північна Корея звернулася до Москви і до Пекіна про допомогу в розробці ядерної зброї. Публічно, як Радянський Союз, так і Китай відмовилися, але СРСР запропонував спільно розвивати атомну енергетику. Тож, прикриваючись розвитком мирного атому, Радянський Союз брав безпосередню участь у створенні атомного науково-дослідного центру в Йонбьоні та передав північним корейцям ядерний реактор ІРТ-2000. Це було на початку 1960-х, тобто до підписання договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Однак ця співпраця триває досі, і з тою лише відмінністю, що місце СРСР посіла його наступниця Російська Федерація. Індія провела перші ядерні випробування в 1974-му, але вона визнала те, що має ядерну зброю, лише 1998-го, після успішного випробування термоядерної зброї. У той же час те саме зробив Пакистан. Він заявив, що це була відповідь на дії Індії. Ядерні програми Індії та Пакистану розвивалися паралельно, відбувалися перегони у створенні ядерних озброєнь. Хоча розвідки інших країн знали про розробку ядерної зброї в Індії та Пакистані, санкцій за це на них так і не накладали. Але фактично ні Індія, ні Пакистан не підписували договір про нерозповсюдження ядерної зброї і зробили це принципово. Вони вважали, що обмеження інших країн у володінні ядерною зброєю підсилює монополію тих, хто її вже має. Тож накладати на них за це санкції було ніби як недоцільним. Та для відсутності санкційного покарання були й інші причини, наприклад, геополітичні наслідки. США бачили в Індії стратегічного партнера і противагу Китаю, а Пакистан був важливим союзником США у війні в Афганістані. Ну і розвідка США заздалегідь знала, що Індія і Пакистан мають технічну спроможність до ядерної зброї. Тож у 1998-му це не стало сюрпризом. Іран лише наблизився до створення ядерної зброї, за що отримав санкції і жорстку протидію світової спільноти, зокрема ядерних держав. У 2015-му США, Велика Британія, Франція, Німеччина, РФ, Китай та ЄС уклали з Іраном ядерну угоду. Іран зобов'язався не збагачувати уран в обмін на зняття санкцій. Але 2018-го президент США Дональд Трамп оголосив про вихід США з ядерної угоди. У 2025-му знову за каденції Трампа з'явилося питання про необхідність нової мирної ядерної угоди. Медіа з посиланням на джерела повідомляють, що Трамп звернувся до російського диктатора Путіна по посередництво в цій справі, і той погодився. Офіційно і публічно про згортання своїх ядерних
ядерних програм оголосили Бразилія та Аргентина, які долучилися до договору про нерозповсюдження в 1990-х. Лідер Лівії Муаммар Каддафі також погодився відмовитися від ядерних амбіцій на початку 2000-х в обмін на послаблення санкцій і можливість вийти з міжнародної ізоляції. У 1980-х ядерну зброю створила і випробувала Південно-Африканська Республіка. Серед засобів доставки у пар були авіація та пускові шахти. А у створенні їй допомагав Ізраїль, що продавав тритій і долучався до розробки балістичних ракет. Також із ядерною програмою пар допомагав Тайвань. Однак Південно-Африканська Республіка перебувала в складному становищі через внутрішні та зовнішні проблеми. Вона вимушено відмовилася від ядерної зброї та утилізувала ракети. Це сталося наприкінці 1980-х, на початку 90-х років, але в пар залишився збагачений уран, який можна використати для створення ядерної зброї. До речі, якщо вже ми згадали про Ізраїль, то офіційно він не володіє ядерною зброєю. Але є дуже висока ймовірність, що насправді це не так. Вони дотримуються такого собі принципу ядерної неоднозначності, не підтверджують і не заперечують наявності ядерки. Дослідники припускають, що Ізраїль має приблизно 90 ядерних боєголовок і навіть може мати ядерну тріаду. Які країни могли б мати ядерну зброю? За класифікацією МАГАТЕ, організації, яка має сприяти мирному використанню ядерної енергії та не давати її використовувати у військових цілях, є так звані порогові країни. Це ті, які мають технічні можливості для створення ядерної зброї. Потенційно на це здатні близько 30 країн, що мають атомні електростанції та розвивають атомну енергетику. Серед держав, що мають атомні станції, інше потрібне обладнання, а також науковий потенціал для створення ядерної зброї в стислі терміни, виділяють Японію, Німеччину, Нідерланди. Чому більше говорять про ядерну зброю зараз? Питання ядерного озброєння стало актуальним після того, як Росія напала на Україну 2014 року. Й особливо загострилося вже після повномасштабного вторгнення у 2022-му. I kindly ask everyone to observe a minute of silence in memory of the victims of the aggression. I thank you, Mr. President. Адже якщо руйнується система міжнародного права та ядерна країна безкарно окуповує території без ядерної, усі інші повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. І насамперед до такого, у якому доведеться захищатися від сильнішого ворога. Країни, що мають ядерні потенціали, заговорили про їхнє посилення, а не ядерні – про розробку. На це також вплинуло те, що адміністрація президента США Трампа згадувала про можливий вихід Америки з альянсу НАТО. Франція та Велика Британія почали робити заяви про європейську ядерну парасольку та стратегію ядерного стримування без залежності від США. Я вирішив також розпочати стратегічні обговорення щодо нашого захисту всього континенту з допомогою нашої ядерної зброї. У Німеччині також упритул підходять до цієї дискусії, хоч поки що на рівні політичних заяв. Варто зазначити, що буквально кілька років тому в Німеччині це вважалося б неможливим і політично самовбивчим. Більше того, питання мілітаризації Німеччини було фактично табуйоване від часів Другої світової війни. За останні десятиліття відбулося скорочення Бундесверу, оборонних витрат і скорочення потужностей оборонно-промислового комплексу. Майбутній федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив: «Спільне використання ядерної зброї – це питання, про яке ми повинні говорити. Ми маємо разом стати сильнішими в ядерному стримуванні. Ми повинні говорити з обома країнами – Францією та Британією – із точки зору доповнення американського ядерного щита, який ми, звичайно, хочемо зберегти». Також політичну заяву про можливість мати ядерну зброю зробив і польський прем'єр Дональд Туск. Потрібно розуміти, що Польща повинна прагнути до найсучасніших можливостей, пов'язаних з ядерною і сучасною неконвенційною зброєю.
Звісно, поки що це всього лише заяви, і говорити про якийсь прогрес зарано. Надто, що тема перерозподілу бюджетів на користь сектору безпеки і оборони не дає гарантованих політичних балів. Але європейські лідери принаймні намагаються намацати майбутній формат посилення ядерного щита Європи в умовах кризи довіри до США. Ще навіть в 2023-му це здавалося б фантастичним, бо європейці повністю довіряли американській ядерній парасольці. Тож тема ядерного озброєння перестає бути табу, і це вже значний крок уперед. Трамп у відповідь на ці процеси заявив, що підтримує ядерне роззброєння і що було б непогано, якби США, РФ і Китай це зробили. Про це він говорив і раніше, але є сумніви, що ядерні держави почнуть відмовлятися від зброї. Іран, наприклад, відкинув пропозиції США та активізував ядерну програму. І майбутні спільні навчання Ірану, РФ і Китаю – сигнал про те, що дві ядерні держави підтримують третю, котра планує стати ядерною. А що з Будапештським меморандумом? СРСР був ядерною країною, і коли він розпався, звісно, постало питання про те, що буде з його ядерною зброєю. Залишити все там, де воно й було, у тому числі в Україні, чи навпаки, роззброїтися всім дійовим особам. На останнє Росія точно б не погодилася. На території України в спадок від Радянського Союзу залишалося 176 міжконтинентальних балістичних ракет у підземних шахтах, понад 1500 стратегічних ядерних зарядів для стратегічної авіації і орієнтовно від 3 до 4 тисяч тактичних ядерних зарядів. На той момент це був третій ядерний арсенал у світі після російського й американського. Існує поширена думка, що саме підписання Будапештського меморандуму змусило Україну відмовитися від усієї наявної ядерки. Але насправді Україна почала ядерне роззброєння ще до сумнозвісного меморандуму. У Декларації про суверенітет 1990 року, що є конституційним актом, уже йшлося про те, що Україна планує бути позаблоковою, тобто нейтральною і безядерною державою. Зробимо невеликий відступ і пояснимо, що безядерність і позаблоковість України на конституційному рівні тривала лише з 1990 по 1996 рік. У 1996-му ухвалили Конституцію України, у якій не було згадки про нейтралітет і безядерний статус. Хоча на цей час Україна вже віддала свою ядерну зброю. Позаблоковість спливала в законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики за часів президента Віктора Януковича. Цю норму скасували 2014 року. У 2019-му Україна закріпила курс на приєднання до НАТО і ЄС. Тож виходить, що далі в Україні з'явився простір для маневру. Але повернімося до роззброєння. У 1991-му Верховна Рада ухвалила постанову про безядерний статус України. Наступним кроком стало підписання в 1992-му Лісабонського протоколу до договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь 1991 року. США та СРСР підписали його роком раніше. У протоколі Україна, Білорусь і Казахстан приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але фактично документ став основою для ядерного роззброєння країн. А під роззброєнням малося на увазі передавання Росії, як самопроголошеній правонаступниці СРСР, радянського арсеналу стратегічної ядерної зброї. І саме цей протокол, а не Будапештський меморандум, є ключовим документом для ядерного роззброєння України. У підписаному 1994 року меморандумі йшлося про те, що країни-гаранти США, Велика Британія та РФ зобов'язуються захищати суверенітет і територіальну цілісність України, не застосовувати проти України будь-яку зброю, утримуватися від економічного тиску. Сьогодні кажуть, що Україна – бідна держава. Ми не бідна держава, ми держава молода, без досвіду. Фактично, Будапештський меморандум є додатком до Лісабонського протоколу. Далі, протягом 95-96 років, Україна передала Росії всі стратегічні ядерні заряди. Цікаво, що тактичну ядерну зброю з України в Росію почали вивозити ще 1992-го. І це відбувалося без офіційного узгодження з українським керівництвом. Як можна назвати такі дії? Здається, слово «крадіжка» не буде занадто категоричним. Це відбувалося під прикриттям наказів командування Об'єднаних сил СНД, створених саме для контролю над ядерною зброєю колишнього СРСР.
Президент Леонід Кравчук нібито намагався зупинити процес, але так нічим і не зарадив. Українська влада не була готова до міжнародного скандалу. Тоді Україна ще мала слабкі інституції та сама ж задекларувала прагнення до без'ядерності. Плюс перебувала під тиском з боку США та РФ. Чому Україна погодилася на ядерне роззброєння? Основні причини того, що Україна залишилась без ядерної зброї, наступні. По-перше, зовнішній тиск із боку насамперед США та Росії. США хотіли ліквідувати загрозу від розміщених на території України міжконтинентальних балістичних ракет, націлених саме на США. Американці погано уявляли, якою буде Україна в майбутньому та в яких стосунках із Америкою. Компроміс із передаванням ядерного арсеналу Росії замість його утилізації здавався їм менш ризикованим. Нібито Росія, як наступниця СРСР, більш зрозумілий партнер. Президент Джордж Буш навіть застерігав Україну від проголошення незалежності у своїй відомій промові «Chicken Kyiv Speech». Що ж, тепер весь світ бачить, кого справді варто було боятися і кому не варто було довіряти ядерну зброю. По-друге, комплекс об'єктивних факторів. Фактично, у Києва не було контролю над міжконтинентальними балістичними ракетами на території України. Коди доступу та все управління спочатку було в командування Збройних сил СРСР, а в 1992-93 роках перейшло до Об'єднаних сил СНД. Фактично, їх також контролював Кремль. Обслуговування ядерного арсеналу і усі супутні ризики вимагали великих витрат і великої відповідальності. Тож українська влада просто хотіла позбутися проблеми. По-третє, настрої українського суспільства. Прагнення українського суспільства тоді також резонували з прагненням українського керівництва. Наявність ядерної зброї здавалась небажаним вантажем. Тут зіграли роль і Чорнобильський синдром, що зумовлював страх перед ядеркою, і бажання дистанціюватися від спадку СРСР та потенційних збройних авантюр Кремля, як, наприклад, війна в Афганістані. Для України оголосити без'ядерність і позаблоковість здавалося виходом із ситуації, що склалася. До того ж, більшість людей не допускала думки, що ядерна зброя стане загрозою для України з боку Росії, або що вона буде потрібна українцям для захисту від російської агресії. Таку думку багатьом українцям було дуже важко осягнути навіть у 2014-му, коли Росія окупувала Крим і частину Донеччини та Луганщини. У 1991-му Україна щойно відновила незалежність і намагалася здобути, укріпити міжнародні позиції держави. Країна тільки почала відбудовувати власну зовнішню політику і не мала досвіду протистояння тиску більших держав. Будапештський меморандум здавався непоганим варіантом. Дорослі обіцяють, що все буде добре, а якщо не буде, то вони самі про це подбають. Звучить обнадійливо. Шкода, звісно, що в реальності все відбулося зовсім інакше. Як розгорталося ядерне роззброєння України? Отже, Україна передала Росії стратегічну ядерну зброю, а тактичну Росія, скажімо так, взяла самостійно. Та цим процес не обмежився. Також Україна залишилася без стратегічної авіації. Частину літаків віддали Росії, щоб погасити борги за газ, а частину порізали на брухт за фінансової підтримки американців. В розслідуванні журналістів схем йдеться про те, що зараз Росія використовує для ракетних ударів по Україні стратегічні бомбардувальники, які Україна передала їй в рамках угоди в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Це літаки Ту-95МС і Ту-160. Протягом 2010-2012 президент України Віктор Янукович під тиском адміністрації президента США Барака Обами віддав Росії залишки запасів збагаченого урану. Йдеться про 234 кілограми урану з Київського інституту ядерних досліджень, Харківського фізико-технічного інституту та Севастопольського університету. Чисто теоретично цей уран міг би бути використаний для виготовлення нової української ядерної зброї. США тоді поставили Росії умову, що високозбагачений український уран росіяни мають перетворити на низькозбагачений, тобто непридатний для створення зброї. Чи виконали росіяни умову? Невідомо. США також спонукали Україну і до скорочення звичайних озброєнь, зокрема протипіхотних мін, артилерійських снарядів. Тобто це була послідовна політика США до 2014 року включно. І ядерною зброєю вона не обмежувалася. Офіційно це називалося «шляхом до миру». Шкода, що Росію на цей шлях ніхто не запросив. Чи може Україна розробити свою ядерну зброю?
Із минулим, хоч і не дуже оптимістичним, усе зрозуміло. У теперішньому ми бачимо, що хай би скільки велося розмов про ядерне роззброєння і засвоєні уроки минулого, реальність така, що на ядерні країни доводиться зважати, особливо якщо ви самі країна без'ядерна. Україна не має ядерної зброї, бо дотрималась усіх міжнародних домовленостей і довірилась тим, хто гарантував їй мир і захист. Але гарантії не спрацювали, а один з гарантів – Росія буквально розпочала повномасштабну війну з Україною. У такому контексті неможливо не подумати, чи може Україна зробити свою ядерну зброю зараз. Останню партію високозбагаченого урану Україна віддала росіянам під час президентства Януковича у 2012-му, менш ніж за 2 роки до початку російської збройної агресії. Тоді писали, що Янукович обміняв уран на фото з Обамою або на рукостискання з Обамою. У той же час згорнули розробку оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Розпочали її ще за каденції президента Віктора Ющенка. Ця українська балістика з неядерною боєголовкою та дальністю до 480 кілометрів потенційно могла би стати основою для розробки балістики вже під ядерну боєголовку. Поки в Україні був збагачений уран, фахівці говорили, що для створення ядерного заряду може піти від 3 до 5 років. Один із варіантів наступний. Україна може синтезувати збройний плутоній-239. Для цього можна використати тепловидільні елементи з атомних електростанцій. Цей синтез також можливий на спеціалізованому виробництві, якого в Україні немає, і на створення якого також підуть роки. За покладами урану, який можна збагачувати, Україна посідає 10-те місце в світі. У жовтих водах є східний гірничо-збагачувальний комбінат, але його потужностей не вистачає для збагачення урану до потрібного рівня. Тож теоретично потенціал і технічні можливості в Україні є, але практично реалізувати їх дуже складно і дуже дорого. Про якусь точну вартість розробки і обслуговування ядерної зброї говорити складно. Проте можна поглянути на те, скільки витрачають на це країни, що вже володіють нею. Це мільярди доларів, і суми ростуть із року в рік. Наприклад, у 2019-му США витратила на це майже 35,5 мільярдів доларів, а в 2020-му ще на 2 мільярди більше. Китаю ядерна зброя обходиться у близько 10 мільярдів доларів на рік, а Росії приблизно у 8 мільярдів щороку. Своїми силами Україна, як то кажуть, не потягне такі витрати, бо в неї, як мінімум, є нагальні статті витрат. Покладатися в цьому на міжнародних донорів навряд чи варто. Ну і все ж таки Україна підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і для неї такі домовленості є важливими, а не так, як будь-які домовленості для Росії. Українські атомні реактори постійно моніторить МАГАТЕ, тож не може й бути мови, щоб зробити щось подібне непомітно. Звісно, Україна не хоче ні на кого нападати, і ядерна зброя могла б посилити її захист. Але, по-перше, подібні кроки можуть викликати санкції ООН, як це було з Північною Кореєю, а по-друге, складно передбачити, як відреагують інші країни, зокрема США. Тим більше, що ядерне паливо Україна закуповує в американської компанії Westinghouse. Тож, швидше за все, спроби України створити ядерну зброю обернуться економічною ізоляцією, припиненням військової допомоги, від США так точно, а також посиленням позицій РФ, що продовжить ядерний шантаж, звинувачуючи Україну в ядерній ескалації. Звісно, якщо такі ядерні держави, як США, Велика Британія та Франція, хоча б не публічно схвалили б ядерну програму в Україні, уже можна було б говорити про це більш предметно. Без цієї підтримки ризики занадто високі. Ну і варто зазначити, коли бойові дії ведуть на території України і вся країна постійно перебуває під загрозою ракетних ударів, завдання створити ядерну зброю стає ще складнішим і більш небезпечним. Але якщо все ж таки... Та ми можемо трохи пофантазувати про створення ядерної зброї в Україні. Які часи, такі й фантазії. Одразу домовимось, що завдання ядерної зброї – це стримування. Її наявність у держави має не допустити агресії в її бік, а також запобігти будь-яким збройним конфліктам між ядерними державами, або принаймні не доводити до застосування ядерної зброї. Тобто всі охочі конфліктувати виходять на ринг, кожен демонструє свою ядерну зброю і всі розходяться по домах. Бо результат такого бою заздалегідь зрозумілий – краще не буде нікому. Застосування ядерної зброї – це останній фактор оборони в екстремальних ситуаціях.
І готовність її справді використати може бути ефективною лише якщо інша сторона серйозно вірить у те, що противник її застосує. Коли ж інша держава має значно більший ядерний арсенал, то ризик обміну ядерними ударами може бути надто великим і призвести до катастрофічних наслідків для обох сторін. У цьому сутність ядерного стримування. Наразі єдиний в історії випадок застосування ядерної зброї в бойових умовах – це бомбардування Японії в 1945-му. США зробили це, щоб змусити японців швидко капітулювати. Після 1945-го протистояння між ядерними державами США і СРСР відбувалося в межах Холодної війни. Збройні зіткнення між ядерними державами також були. Наприклад, збройний конфлікт між СРСР і Китаєм за острів Даманський, Дженьбао у 1969-му, або прикордонні зіткнення між Китаєм та Індією у 2020-му. Були й збройні конфлікти між ядерними і безядерними державами. Це Китайсько-В'єтнамська війна 1979-го і Фолклендська війна між Великою Британією та Аргентиною у 1982-му. Та в жодному з цих конфліктів не було навіть натяків на публічні погрози застосування ядерної зброї. На відміну від Путіна, який в будь-якій незрозумілій ситуації погрожує Україні і світу застосувати ядерну зброю. Створення ядерної зброї сьогодні – це, як ми вже сказали, дорого і ризиковано. Для України доцільно спрямувати такі ресурси на технічне вдосконалення звичайної зброї, а також на збільшення її обсягів. Простіше кажучи, для України буде більш ефективно витрачати гроші на неядерну зброю, наприклад, на балістичні ракети, оперативно-тактичні ракетні комплекси, ударні БПЛА, ракети-дрони «Паляниця» і «Пекло», і також на крилаті ракети. Достатня кількість такої зброї означає можливість завдавати масовані руйнівні удари по території противника як мінімум на оперативну глибину. Сьогодні ядерні заряди для України не є панацеєю, тому що в Україні немає засобів доставки. Відсутні стратегічна авіація, балістичні ракети, пускові шахти – усе те, що довелося віддати Росії або утилізувати. Єдиний український підводний дизельний човен з Запоріжжя у 2014-му також захопили росіяни, але для ядерної зброї він все одно не був пристосований. Ще в Україні немає власних військових супутників, щоб наводити ядерну зброю. Зараз у війні проти Росії Україна використовує супутники інших держав, але навряд чи вони надаватимуть дані для застосування української ядерної зброї. Розмови про ядерний щит Європи актуальні. Можливо, й Україна братиме участь у майбутніх спільних з ЄС ядерних проєктах. Українські науковці свого часу зробили суттєвий внесок у розвиток ядерної програми СРСР і, відповідно, у створення радянської ядерної зброї. Наприклад, атом розщепили вперше у 1932-му у Харкові, у фізико-технічному інституті під керівництвом Кирила Синельникова. Харківський фізико-технічний інститут відіграв важливу роль у розвитку ядерної фізики та ядерних технологій в СРСР. На початку 1940-х фізики активно досліджували нуклеарні реакції, і потім це стало основою для подальших відкриттів у ядерній фізиці. Звісно, під час Другої світової війни дослідження суттєво ускладнилися, але вже у 1945-46 роках в Україні почали активно проводити дослідження в сфері атомної енергії. Наприкінці 1900-х науковці Харківського фізико-технічного інституту спільно з російським Курчатовським інститутом були залучені до створення першої радянської атомної бомби РДС-1. Успішні випробування провели в 1949-му на Семипалатинському полігоні в Казахстані. У Курчатовському інституті також працювали вихідці з України. У створенні ядерної бомби брали участь Борис Дубовський, Володимир Мостовий. Павло Похил працював у спецсекторі Інституту хімічної фізики АН СРСР, що реалізовував атомний проєкт. Як бачимо, багато в чому радянська ядерна зброя завдячує українцям і їхнім здібностям і професіоналізму. Того покоління вже немає, але є нове. І якщо Україна в сучасній війні робить зброю, дрони, то дуже ймовірно, що і розробити ядерну зброю у неї вистачить здібностей. Але в цій розмові про ядерну державу Україну є багато «якщо» і «якби». Чи була б Україна сильнішою, маючи ядерну зброю? Безперечно, так. Чи можна з упевненістю сказати, що в такому разі Росія не напала б на Україну? Навряд чи. Україна точно має потенціал, щоб знову стати ядерною країною, але сьогодні не вистачає для цього можливостей, зокрема матеріальних.
І тут знову в грі чергове «якщо». Якщо Україна вирішить розробляти ядерну зброю, їй потрібно буде для цього заручитися всебічною підтримкою міжнародних партнерів. Сильна Україна, що може сама себе захистити в інтересах не лише самих українців. Можлива ядерна загроза з боку Росії спонукає Європу та інші країни визнати це якомога швидше та допомагати Україні, у тому числі й у посиленні ядерної складової. Адже це буде посилення усього європейського ядерного щита та всієї безпеки континенту. Ну і наостанок, якщо українці чомусь і навчились за останні роки, то це швидко засвоювати нові знання, використовувати їх на практиці і реагувати на виклики. Бо надовго зависати в минулому і фантазувати про те, як все могло би бути, якби, тільки заважає рухатись вперед. А Україна якраз це і має робити – йти вперед до перемоги.